Ось 15 і сонця нема, щось дивлюсь, сонце заховалося. І біжу. І в нас на вулиці вже, ось бачите, така осінь. Я вже три аптеки оббігала і зайшла в Єву, тут Єва потрапилася. Вже приїхала в центр, тут мені залишилося дві аптеки. Дєня мучиться, бідний, йому скучно, йому нема що робити. А ми вже Альоні зробили ногтики. Здоровайся всіма, тебе ж ще не бачили тебе сьогодні. Всім привіт, всім доброго раночку. Я з'явилася. Три дні мене не було, три дні працювала зранку до ночі. А сьогодні в мене трішки є часу до 12-ї години, і мені треба зараз пробігти, я позамовляла ліки батькам, треба ліки зібрати. Ну, в общем, я не знаю, що я встигну, якщо встигну їм завести, до них з'їздити, бо я ще як приїхала, я ще в них не була. Як завжди, тільки починаю записувати відео, обов'язково комусь треба подзвонити. Коротше, відпрацювала, все нормально. Ну як, ще не відпрацювала, це ці три дні відпрацювала. І сьогодні теж буду працювати, але це ж з 12-ї годинки. І що? І не знаю, що. Коротше, знаєте, вже весь відпочинок на смарку, тому що як починаєш робити, знаєш, зранку до ночі. Так, коротше, нема мене часу, коли з вами сильно балакати. Зараз збираюся, бо мені треба багато, як завжди, аптек. Не так багато, ну просто і в цьому районі, там і другий, і в центр поїхати. І мені це треба все встигнути. І бажано ще сьогодні завести до батьків це все завести. І там, може, ще буду на базарі, якраз на центральному, можливо, там ще щось куплю, зайду, може, якогось творожка куплю мамі, може, ще щось там. В общем, ну, бігаю по справах. А взагалі мені ще треба один павербанк купити, я не знаю, коли теж мені встигати це все робити. Ну, в общем, оце таке, бігаю по справах. От. Тому зараз все вже, я вже зібрана, зараз олімпійку накидаю, на вулиці плюс 15, і сонця нема, щось дивлюсь, сонце заховалося. І біжу. І в нас на вулиці вже, ось бачите, така осінь. Зрівнянні східницею, це прямо дуже ріже око. Там все таке зелене, все, в нас уже все сухе. Собачка ось собі кубло зробив. От і лежить у листі. Да, таке в нас це зараз. Зараз повітряна тривога, і, мабуть, ось діти йдуть в укриття. Я не знаю, куди це. А, так. І там, вон, на ту сторону переходять діти. Йдуть в укриття. Це учоба. До нас прийшла осінь. Змінився на вигляд наш Шевченка бульвар. Бульвар Шевченка. Опада листя. І таке, знаєте, навіть якийсь настрій, який зовсім інший, не такий, як весною. Весною він піднесений, а зараз так собі, коли дивишся на це все, ще й коли ця повітряна тривога, приїжджаєш сюди і тут починається. Да. Я
Я вже три аптеки оббігала і зайшла в Єву. Тут Єва потрапилась. Мені треба помади купити. Я захожу, вибираю. А тут, ой, це не Єва, це в нас Шарм. Я Єва сказала. І помади недорогі, як на дивосю. 71 гривна, це якась ось іспанська. Взяла собі така Паріса. Ось, боже, вже вся рука обмальована. Коротше, взяла якусь одну польську, а одну якусь оце Іспанія, Паріса. Ну, колись я брала Паріса, то мені наче непогано. Але ще, не знаю, кольори. Це з кольорами біда у мене. От, в общем, вибираю і далі зараз під'їду ще в центр. Це взагалі всі такі якісь, 109, 104 гривні, зовсім, 121 гривна, недорогі помади. В Шарм, як заходиш, там от 200. Значить, зараз пройдуся, тут ще подивлюсь, що тут є. А, тут ще теж ось, ага, тут є ось ой пупа по 685, то я не туди подивилася, тут теж є дорогі помади. 398 ось які є. Але ж теж, ну, нема вибору геть зовсім. Стоїть 10 штучок і все. Нема що вибрати помаду нормально. Блеск красивий ось. 663 гривна блеск пупа. У нас тут такий заді мене магазин є, Xiaomi. Зайшла, купила тільки що собі повербанк на 20 тисяч, тому що в мене є один, але це 10, і як показала ось практика, мені не вистачило десяточки, тому взяла ще один, тому що мене не за горами чекає ще одна подорож, от тому купила ще один повербанк. Вже приїхала в центр. Тут мені залишилось дві аптеки ще. І зараз скільки часу? Часу 10.09. Ще в мене дві аптеки. Ну, поки що все добре. Встигаю. Встигаю, наче все. Йду вулицями Черкас. Привітаємося до Проніпроку, певне, нашої красуні. І десь тут вже моя аптека. Зайшла на базар, боже, а тут цілі коври, квіткові коври, яка краса, дивіться. Боже, я чого тільки немає, яких тільки хризантемок, кульок немає, яка краса. 200 гривень. І квіточка ось гарна яка теж. Так, о, це ж моя аптека. Я вже приїхала до батьків сюди в район. На базарі, ви знаєте, пулю пролетіла, тому що вже зовсім-зовсім в мене мало часу. Зараз вже, мабуть, десь 11.10, а у мене на 12 клієнтка, а я зараз ще несу їм це все, в общем, не буде коли в них і посидіти. Зараз швиденько все віддаю, ліки, тут кое-що продуктів купила, мама ще там замовила хлібчика, яєць, там забігла ще творожку і купила. Ну так, все, бігом-бігом і біжу додому працювати, тому що геть-геть не встигаю. Наче так, все швиденько-швиденько, все бігом-бігом, я ж кажу, по тому базару пулею пролетіла, от. Думаю, ні, вже знімати нічого не буду, тому що на це, ну, час витрачається на зйомку, а в мене його геть немає. Тому зараз все тут віддаю і біжу додому. А ще сьогодні після школи, мабуть, і Дінька до мене должен приїхати, бо в них сьогодні школа раніше закінчується, десь до 2 годин, казала Альона. Ой, коротше, таке оце, все бігом. Все бігом. Ну, що поробиш? Бігаємо, значить, живемо. Так, все, підходжу вже до них. Ой, я з цими спішками, знаєте, вічно, коротше, так ото вже нічого і не знімала, тому що прибігла від батьків додому. Тут тільки я зайшла в хату, тут слідом за мною вже і клієнтка, і оце вже я двох відпрацювала, і в мене на сьогодні залишилась тільки моя
Альона. Альона теж перед східницею хоче зробити ж собі теж манікюр, педикюр ще зробити. А, похвастаюся цим же ж новим павербанком. Сьогодні ж взяла собі, купила новий павербанк на 20 тисяч. Коштує 1350 гривень. Брала, от уже казала вам, у фірмовому магазині Xiaomi. Така байда така велика і важкий такий. Ну, в мене і той Xiaomi. От, і цей взяла Xiaomi нормальний. Тільки той в мене біленький, цей чорний. Так що я тепер буду з акумуляторами. Акумуляторів тепер мені вистачить. Я навіть не знаю, чи він заряджений, чи не заряджений. Ага, розряджений. Одна лампочка тільки. Треба буде поставити його на зарядку. Так що це так. Завтра теж я цілий день працюю. Там, взагалі, зранку до ночі. І завтра це мені ще й Діньку привезуть уже. І Лялю привезуть. Коротше, буде нам весело. От, не знаю, як там будемо теж проживати цей тиждень. Ну, якось будемо. Теж такі, все, чекаю Альону. Скоро вже Альона до мене прийде. Будемо їй робити нігтики. Діня мучиться, бідний, йому скучно, йому нема що робити. У мене телевізора поламався пульт. Я замовила, так, Дінь, підожди. Замовила новий, ну, поки він прийде з Китаю. Хочу вам показати, що в мене тут з огородом з моїм, поки мене не було. А у мене тут от такі огірочки ростуть. Ось які є. Я думала, тут все пропало, а тут приїхала, а тут огірочки. І там, он, не знаю, чи вони встигнуть, чи не встигнуть. Квіточка ця цвіте, фіалка дуже гарна цвіте, помідорчики цвітуть, перець умирає. Ну, я тут нових перців насадила, ось один, другий у мене тут і ще один. От такий у мене город. Ну, Альона поливала, так що в мене нічого не пропало. А ця фіалка дуже гарна, вона така, прям її не видно, але вона така, бачите, яка, як перламутрова. Дуже гарна, це колись мене клієнтка принесла. А ще петрушка у мене, он яка, о, виросла. Чудова, взагалі, вона щось ніяка-ніяка, а тоді як спека прийшла, і вона почала рости. Що, Діня? Який пін-код? Який пін-код? Куди? До комп'ютера. Це моє день народження. А яке воно? Згадуй. Будеш знати. Знаю. А ми вже Альоні зробили ногтики. Здоровайся. Всіма тебе ж ще не бачили тебе сьогодні. Награлися, звісно, я з ними, але получилися. Ой, як тут їх зробити так красиво. Ось такі гарнючі, взагалі не передає. Такі длиннючі, що капець. А, от так переливаються, все. Такі Альоні зробили нігтики, все. Тепер ще нам педикюр залишився, а вже 19:08. Ой, так що сідаємо ще на педикюр. Да, бо Альона завтра виїжджає. Поїзд. Довольно, як слоник. Східниця буде, продовження серіалу «Східниця». Вечір на дворі 20:12. Ми Альоні все доробили. Вона вся готова вже на східницю. Вся сіяє і переливається. І ногтики, і ножки доробили. Все ще чекає. Саша приїде за нею і забере додому. От, вже вони всі в дорозі, всі в дорозі, всі в путі. Да, так, що чемодани ще не зібрані. Так що хто там в східниці, очікуйте на Альону. Я буду старатися кожного дня. Я надіюсь, що я витримаю кожного дня. Та скільки там 6 днів, звісно, мама. Ні, знімати. Ну так знімати, я ж кажу, я 14 витримала, і не тільки 14, і більше. Так що витримає. Ви там Альону теж заставляєте, так як мені, як я то казала, що ой, кажу, боже, не хотіла взагалі знімати. І тут мені коментарі,
як це не знімати? Ми ж чекаємо. Так що і ви її там підстьобуйте теж коментарями, щоб Альона знімала вам східницю. Все, вже Альона пішла, а я думаю, боже, що ж треба хоча б повечеряти, а то щось мені нема коли ні поїсти, і ні приготувати нема коли. Хоч уже наче пів дев'ятого, ну нічого, у мене овочевий супчик такий тут, знаєте, цвітна капусточка, ну таке все, все, ну, нормально, що можна поїсти і пів дев'ятого. Бо я ж кажу, бо я їла, мабуть, у скільки? Ну, час дня, чи скільки я їла? Пів другого, так, да, я поїла перед клієнткою, і все. То зараз, думаю, це хоч повечерять уже. От. І змонтувати відео вам, та... бо завтра в мене теж важкий день. От. І завтра допізна працювати. То, коротше, оце таке. Ну, а на сьогодні з вами це такий у мене день вийшов. Трошки відео випустила, знаєте, щоб обозначитися, а то вже Альона каже, вже їй пишуть. А де це мама ділася? Я думала, ну, я ж в останньому відео сказала, що я буду працювати і мені не буде коли знімати. І вже ж ви знаєте, що якщо мене немає, якщо я пропадаю, значить я працюю. Тому це так. Ну, нічого, я... Поки можу вам сказати, що скоро нас чекає ще одна подорож, так що все буде добре. А з вами на сьогодні буду я прощатися. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.